Отже, сьогодні у нас тема м'язова тканина. Ми завершили вивчення сполучної тканини і переходимо до спеціалізованих тканин. Це м'язова та нервова. Видно мій екран? Так, грузить. Грузиться. Все, є. Є? Отже, де ж тепер мій екран? Во, все, знайшла. Отже, м'язова тканина – це тканина, яка має властивості, такі як збудливість, тобто здатність реагувати на збудження, на імпульс збудження, і скоротливість. Провідність – це тільки гладка і серцева, а скоротливість характерна для всіх. Да? Це властивість буде всіх м'язових тканин. Тобто вона здатна відповідати на подразнення скорочення. І м'язова тканина, вона складає, класифікується. Є дві класифікації, одна із них морфофункціональна, це загально прийнята, і тут класифікують їх на три групи. Перша група – це поперечно-посмугована скелетна м'язова тканина, друга група – це гладенька м'язова тканина, і третя – поперечно-посмугована серцева м'язова тканина. Ще є класифікація за походженням, але вона не відображує функціональних особливостей, ми її розглядати не будемо. На малюнку зображена поперечно посмугована скелетна м'язова тканина. Зараз ми це 3D скануюча мікроскопія і 3D зображення, яке отримане з електронної мікроскопії. Це саме м'язове волокно, зрізане поперека, це судини, які проходять у прошарках сполучної тканини між м'язовими волокнами. Зараз. І це гістологічний препарат поперечно-посмугованого м'язового волокна. Як скелетна поперечно-посмугована, так і серцева поперечно-посмугована м'язова тканина, вона так називається, тому що має смугастість. Да? І ми бачимо на зображенні є риски. Бачимо? Угу. Бачимо. Да? Це обумовлено тим, що міофібрили, які складають м'язове волокно, вони мають однакові ділянки, які повторюються одна одній, і вони мають різний колір. Ви, може, на анатомії розбирали. І ця ділянка, яка повторюється, да, постійно, вона називається саркомер. Розбирали таке? Ми, навіть якщо ви розбирали, ми все одно згадаємо. І саркомер – це ділянка міофібрили. Да, от, уявіть, що вона багато-багато разів повторюється, як на цьому слайді. Ось це один саркомер. З Z-лінії по іншу Z-лінію. І міофібрила складається з багатьох-багатьох таких саркомерів. Але повернемось до загальної характеристики поперечно-посмугованої м'язової тканини. Клітина називається м'язове волокно, і, як ви бачите, на препараті вона практично повністю заповнена оцими міофібрилами. Да, ми практично нічого іншого не бачимо. Бачимо лише ядра. Ядра розташовуються під плазмолемою клітини. Ядер багато, тому що це симпласт, які утворюються внаслідок злиття. Причому утворення симпласту відбувається у ембріональному періоді. Спочатку формується багато міобластів, це одноклітинні, одноядерні клітини. Вони формуються із мезенхіми, а саме із сомітів виселяються міобласти і починають формувати міобласти мітотичні. І після цього міобласти починають виселятися із соміту і починають інтенсивно ділитися і формують мітотичні міобласти. Далі вони перетворюються на постмітотичні міобласти і починають зливатися з утворенням багатоядерної структури. І це називається м'язова трубочка. І спочатку всі соматичні м'язи, скелетні, вони формуються з м'язових трубочок, а вже до періоду народженості вони перетворюються на м'язові волокна. Це зріла клітина скелетної м'язової тканини. Кожне м'язове волокно, воно, окрім своєї власної плазмолеми, під якою розташовані ядра, ще має додаткову оболонку. І разом з плазмолемою вона називається сарколема, тобто вона подвійна, да? Це додаткова як базальна мембрана, вона формує додаткову оболонку. І під цією оболонкою зараз, дівчата, ви? Ні? Ще ні. Я починаю, так, я ще не можу малювати. Видно? Так, да, видно.
Я малюю м'язове волокно. Воно має довжину приблизно до 2 мм, а товщину 50 мікрон. Тобто воно це велика клітина, довга. Під оце я намалювала плазмолему. Безпосередньо під плазмолемою розташовуються ядра. Їх може бути до 200 штук. Це ядра клітини. Але не тільки ядра ми можемо побачити на препараті. Є такі ще клітини, називаються міосателітоцити. Бачимо, що я її намалювала над плазмолемою. І вони мають спільну оцю базальну мембрану, яка формує сарколему. Ну, я не буду вже знизу так красиво малювати, тому що зрозуміло, тобто плазмолема у них різна, але сарколема буде спільна. І оці міосателітоцити, зараз я напишу, вони є джерелом відновлення м'язової тканини. Тобто ця тканина здатна регенерувати. Але я думаю, що всі ми стикалися у житті, що якщо пошкоджена м'яз, да, то він вже повністю не відновлюється. Це відбувається тому, що міосателітоцити, вони дуже повільно діляться, а вони повільно вступають у мітоз, вони стають мітотичними міобластами, а потім утворюють м'язові трубочки. Все так само, як у ембріональному періоді. Але це процес повільний. І скоріше розростається сполучна тканина, яка формує сполучну тканину м'язу. Тобто заміщується ця частина сполучної тканини. Тому регенерація відбувається неповна. Частково все ж таки формується рубець із сполучної тканини. Далі. Ядра у скелетній тканині завжди будуть знаходитися під плазмолемою. Це її буде відрізняти на препараті від кардіоміоцитів. Ну, я ще закцентую увагу. Ядра, потім під ними знаходяться, так, зараз буду малювати. Щось я не можу малювати. Щас. А, от все, то я не то нажимала. Міофібрили, да? Це спеціалізовані органели, які здатні до скорочення. Вони побудовані з білків. Ну, зараз ми до них повернемось. Між міофібрилами розташовані мітохондрії. Схоже щось на мітохондрії. Вони забезпечують енергію. Ще є окрема така важлива структура. Вона називається саркоплазматична сітка, яка оточує пучки міофібрил. І от зараз ми по черзі розберемо спочатку міофібрили, потім саркоплазматичну сітку, ну і завершимо цим вивчення скелетної посмугованої тканини. Я повертаюся до презентації. А ще, якщо перерветься і ми не завершимо, то заходьте заново, щоб ми завершили. Лекція повинна бути невелика. Хорошо. Так як я переходжу з однієї демонстрації на іншу, то буде так. Що ви бачите? Пока нічого. Я, по-моєму, не того вибрала демонструвати. Рисунок опять. Так, зараз я встановила, тому що я, по-моєму, ізначально не того вибрала. Так, зараз демонстрація екрану. Ой, от вона. Да, я не того вибрала сразу. Видно презентацію? А, ну зараз у вас поки загрузиться, я буду розказувати. Отже, як я вже казала, всі міофібрили, вони складаються із саркомера. Саркомер – це функціональна одиниця міофібрили, яка, у якій відбувається скорочення. Саркомер складається з двох типів білків. Це актин і міозин. Я думаю, що це ви знаєте. Але ми... Є презентація? Да. Да. Тоді переходжу на саркомер. І безпосередньо саркомер – це ділянка від Z-лінії однієї, я зараз веду курсором, видно? До іншої. Видно цей курсор? Це Z-лінія. Z-лінія – це місце прикріплення актинових філаментів. Ось на нижньому – це Z-лінія. І ось це актинові філаменти. Але окрім білку актину, тут ще знаходиться білок тропоміозин та тропонін. І вони забезпечують у розслабленому стані інертність актину, тобто вони зв'язуються з актином, і актин ні з чим не реагує. Далі, оці товсті смужки – це білок міозин. Міозин, він складається з шийок та голівок. Відповідно, важкий ланцюжок та легкий ланцюжок. І от саме легкий ланцюжок, голівка, вона здатна реагувати з актином.
Цього не відбувається у розслабленому стані, тут знаходиться багато голівок. Цього не відбувається у розслабленому стані, тому що актин зв'язаний тропоніном та тропоміозином. Міозин, у свою чергу, що я сказала, тропонін, так, да, правильно, тропонін та тропоміозин. Сам безпосередньо білок міозин, бачите, тут немає лінії. Проте на електронній фотографії є лінія, бачимо? Це називається М-лінія або мезофрагма. Вона не справжня лінія, і тут знаходиться білок титин, який зв'язує усі міозинові філаменти. Тобто він створює каркас для того, щоб міозинові філаменти вони не розпалися і утворювали разом міцну сполуку. Далі, якщо ми будемо розглядати, окрім Z-лінії та M-лінії, да, Z-лінія ще по-іншому телофрагма, а M-лінія – мезофрагма, ми можемо розрізнити E-диск, да, це світлий диск, E-диск складають повністю актинові філаменти, і A-диск, ось він, цілий A-диск. A-диск побудований із міозинових філаментів, між якими розташовуються актинові філаменти. Але оскільки актинові філаменти не доходять до мезофрагми, то формується аж зона, світла зона, да, зона просвітлення. Ось вона тут така широко намальована на схемі. А це зона, там, де знаходяться тільки міозинові філаменти. Ну, от інший малюнок, може, так буде зрозуміліше. Тобто це Z-лінія, інша Z-лінія, тут прикріплюються актинові філаменти, да, тут прикріплюються актинові філаменти з іншого саркомера. Ну, тут так само. Далі, оце буде і диск, ось половинка і диску. Якщо ми розріжемо поперек, ми тут побачимо тільки актинові філаменти. Вони розташовуються як сотами, по 6 штучок навколо одного міозинового філамента. Далі, ми бачимо оце А-диск, ось він, великий А-диск. І якщо ми заріжемо у цьому місці, там, де немає просвітлення, ми побачимо, що кожен... Ось воно, що кожен міозиновий філамент оточений актиновим, да, таким колом по 6 штучок. Далі, якщо оце буде зона H, оце зона просвітлення, тут відсутні актинові філаменти. Якщо ми зріжемо, ми побачимо тільки міозинові філаменти, інших тут не буде. І якщо ми зріжемо у центрі, тобто там у центрі H-зони, там де мезофрагма, то ми побачимо, що всі міозинові філаменти мають між собою зв'язок і формують таку міцну структуру. Коли відбувається скорочення, зараз ще покажу електронну фотографію, да, це такий дуже збільшений електронний малюнок, це одна міофібрила, це інша міофібрила, а між ними ось тут мітохондрія, да, розташована, ось ще одна мітохондрія, це Z-лінії, далі E-диск 1, E-диск 2, далі A-диск, оце M-лінія, і тут зона H така дуже навколо М-лінії, не дуже така яскрава. Проте вона є, ми знаємо, що вона є. Далі, що я хотіла ще сказати про все це. Сам механізм м'язового скорочення. Ви ще будете вчити по фізіології, але ми трошечки згадаємо. Коли відбувається скорочення м'язів, як я вже казала, актинові філаменти, вони у розслабленому стані зв'язані з тропоніном та тропоміозином. Це відбувається тоді, коли у цитоплазмі немає кальцію. Коли приходить нервове збудження до м'язу, відбувається вивільнення кальцію з депо. Де знаходиться кальцій, ми трошечки пізніше розберемо. Кальцій внаслідок нервового збудження масово заповнює цитоплазму. І от якраз тропонін та тропоміозин, вони мають більшу спорідненість з кальцієм, ніж з актином. І вони радше реагують кальцієм і покидають актинові філаменти. Вони залишаються самі. І у цей час міозин реагує з актином. Відбувається щеплення актину та міозинових голівок. Це енергозатратний процес, причому як сполучення голівки міозину з актином витрачається енергія, дві молекули АТФ, так і на розщеплення, тобто розслаблення, це також активний процес. Причому, якщо у м'язі немає АТФ, наприклад, після смерті, да, то це буде призводити до задубіння, або називається ригор м'язі. Коли м'язи не розслаблюються, немає АТФ, нема розслаблення. Ну, всі знають, да, про трупне задубіння. Оце тому, що немає у м'язі енергії, нема звідки її взяти.
Далі, коли скорочення, да, відбувається ковзання актинових філаментів з міозином, тобто міозинові філаменти просуваються сюди, ось на нижньому малюнку, бачимо, що зона перекриття стала більшою. І таким чином скорочується довжина самого саркомера. І по всій міофібрилі вкорочуються всі-всі саркомери. Внаслідок цього міофібрила вкорочується приблизно на 50%. Ну і це і є сам процес скорочення. Після того, як збудження нервове минулося, запускається зворотній процес, запускаються кальцієві помпи, і вони знову всмоктують кальцій з цитоплазми у депо. І у цитоплазмі кальцію менше, його менше у 100 разів приблизно. Коли кальцію немає, тропонін та тропоміозин з ним більше не зв'язуються, оскільки вони мають високу спорідненість до актину, а актин до них має також вищу спорідненість, ніж до міозину, то актин починає реагувати з тропоніном та тропоміозином, а з міозином більше не реагує. Тобто знову заблоковуються актинові філаменти і відбувається розслаблення. Ну і так і до наступного разу, коли буде скорочення. Далі, депо кальцію, воно знаходиться у саркоплазматичній сітці. Причому ця саркоплазматична сітка – це є продукт діяльності агранулярної ендоплазматичної сітки. Під час розвитку, коли із м'язової трубочки утворюється м'язове веретено, перетворюється гіпертрофія агранулярної ендоплазматичної сітки, і вона формує такі цистерни. Саркоплазматична сітка, вона не сама вступає у процес збудження, да, і вивільнення кальція, а формує тріаду. Тріада складається із Т-трубочок, ось вони, ось ще Т-трубочка, С-трубочок та цистерн, ось це цистерна. Безпосередньо С-трубочки та цистерни – це є продукт діяльності агранулярної ендоплазматичної сітки. Причому цистерни, вони знаходяться на межі між А та І дисками, ось бачите, межа А і І диски, тут цистерна. Одна цистерна, інша цистерна, одна цистерна, інша цистерна. С-трубочки – це трубочки, які поєднують одну цистерну з іншою. Тут знаходиться кальцій, його тут дуже багато, його 10 у мінус 5 ступеню мілімоль, стається на літр, це висока концентрація для цитоплазми. І на мембрані дуже багато кальцієвих насосів, ті, які будуть викачувати кальцій після закінчення збудження. Багато кальцієвих каналів і кальцієвих насосів. Коли приходить збудження, кальцій виходить за градієнтом концентрації, а от щоб його назад закачати, потрібно витрачати енергію. Далі, це трубочки безпосередньо продуктом агранулярної ендоплазматичної сітки не є. Вони є плазматичною мембраною, яка прогинається, от бачите, тут у плазматичній мембрані дірочка, а потім ця дірочка продовжується у трубочку. Це є глибокі вгинання плазматичної мембрани, які як кабелем оточують всі цистерни. І вони безпосередньо слугують як провода для розповсюдження нервового імпульсу. Тобто це вгинання мембрани, да, ось дірочка, а ось з неї виходить трубочка. І вона оточує цистерну, далі вона продовжується усередину клітини і оточує ще одну цистерну, потім ще одну цистерну і формує цілу таку розгалужену систему. І вони сприяють швидкому розповсюдженню нервового збудження, тому що м'язове волокно велике, і поки пройде цей весь процес, да, то, ну, наприклад, у рефлекторному акті, коли ми віддергуємо руку, да, від гарячого, то вже, наверное, вся рука згоріть. А цей процес відбувається дуже швидко завдяки цим Т-системам, розгалудженим, які відразу проводять збудження всередину клітини. І ми розглянемо м'яз як орган. Тобто ми тільки що розглянули будову скелетного м'язового волокна, але не плутати це зі будовою скелетного м'язу, тому що вони, м'яз складається із м'язових волокон і має свої особливості як орган. Ну, ми бачимо на цьому малюнку, що кожен м'яз складається з окремих м'язових волокон, які оточені сполучною тканиною. Да, ось, оце сполучна тканина. Це пухка, волокниста сполучна тканина, ось вона, тут якось так не вдало, отут красиві. Вона називається ендомізій, у ній проходять судини і нерви.
які формують рухові нервові закінчення або нервові моторні бляшки. Ну, про них також пізніше. Не пізніше, а на наступній лекції про нервову тканину. І багато таких волокон, вони формують цілий пучок, який оточені ще більшим прошарком сполучної тканини, кожен має свій, але вони ще оточені спільним. І цей прошарок сполучної тканини називається перемізій. Тут проходять крупніші судини і проходять нервові маленькі стовбури. Далі, багато пучків, які оточені перемізієм, це пучок другого порядку, вони формують м'яз, який буде оточений епімізієм. Він побудований із щільної волокнистої неоформленої сполучної тканини і зверху вкритий фасцією. Під низом проходять судини і нерви, а зверху тут ми бачимо багато зрізів вени, артерії, ну і так далі. Тут нерви чомусь не намалювали, але вони тут є. І зверху вкритий фасція. Фасція буде продовжуватися у сухожилах, а сухожилок побудований із щільної волокнистої оформленої тканини. У складі м'язу є різні м'язові волокна. Вони виділяються за типом кількістю, зараз скажу правильно, за типом метаболізму. Потім вони вирізняються за кількістю міоглобіну, зараз про нього скажу, і вони вирізняються за швидкістю реагування. І всі поділяються на дві великі групи. Одну групу складають м'язи, їх ще називають білі м'язи. Це м'язи, які мають менше кровоносних судин, вони здатні до швидких скорочень і енергію отримують шляхом гліколізу. Такі м'язові волокна, вони складають основну масу у м'язах кінцівок, тобто ті, які здатні швидко реагувати, проте дуже швидко втомлюються. Далі, м'язові волокна друга група – це м'язові волокна, які мають багато міоглобіну, вони мають сильне кровопостачання, тому їх називають червоні м'язи. І вони отримують енергію шляхом циклу Кребса, тобто окисного фосфорилювання, і енергії отримують багато. Якщо при гліколізі утворюється 4 молекули АТФ, то шляхом цикла Кребса утворюється 38 молекул АТФ, тобто більш ефективне відбувається енергоутворення. І такі м'язові волокна, вони складають основу м'язів нашого тулуба, тобто ті, які здатні довго скорочуватися, тонічно скорочуватися і постійно довго перебувати у стані напруження. Оскільки вони мають судини, які не стискаються під час скорочення, то вони довгий час можуть кровопостачатись і залишатися активними. Тобто це якраз от м'язи спини, м'язи шиї, м'язи живота. Ті, які розслаблюються тільки коли ми розслабляємося, а деякі з цих м'язів розслабляються тільки коли ми вмираємо, наприклад. М'язи пресу, далі м'яз, який тримає нижню щелепу, він розслаблюється або коли ми втрачаємо свідомість, або вже коли все. Челюсть ж не відвисає, все время. Во время сна може дещо розслаблятися. З цим все зрозуміло, Але кожен м'яз містить як одні волокна, так і інші. Причому білі волокна, вони будуть товщими волокнами, вони будуть містити більшу кількість міофібрил, а червоні волокна, вони будуть тоншими і будуть містити меншу кількість міофібрил. Є м'язи, які складаються наполовину тих, а є, наприклад, м'язи кінцівок, там переважають білі м'язові волокна, але є й червоні, не тільки білі. І що стосовно білка міоглобіну, то я забула про нього сказати. Це білок, який міститься у цитоплазмі м'язового волокна, і він схожий забудовою на гемоглобін. І він здатний зв'язувати кисень. Тобто під час скорочення, коли відбулося скорочення м'язу, частково може припинятися його кровопостачання. Проте під час розслаблення міоглобін зв'язується з киснем, і під час скорочення він використовує, не він, а м'язове волокно використовує цей кисень на свої потреби, на проведення розщеплення глюкози. Далі,
Ми переходимо до іншого типу м'язів, це гладенька м'язова тканина. Гладенька м'язова тканина, вона у процесі розвитку формується із мезенхіми, і вона створює основу, не основу, а одну з оболонок трубчастих органів. Вона може знаходитись, вкривати ацинус і залоз, і знаходитись у вивідних протоках цих залоз. Гладенька м'язова тканина, вона буде відрізнятися від попереднього типу тим, що вона не має, це препарат, да, ми не бачимо тут посмугованості. Ми бачимо веретеноподібні клітини з паличкоподібним ядром. Причому клітини великі, вони до 120 мікрон у довжину, ось довжина, да, і до 50 у поперечнику. Вони лежать пластами, і ми бачимо, як на українській мові, не знаю, черепіці, да? Тобто там, де довгий кінець однієї клітини, буде брюшко іншої. Тут косий зріз, тому не так гарно видно. Скорочення відбувається у них трошечки за іншим механізмом, тому що у них немає міофібрил та саркомерів. У них є у середині цитоплазми щільні тільця, вони знаходяться під плазмолемою, і щільні тільця з'єднані між собою проміжними філаментами. Ну, тут так їх намалювали. І у середині цитоплазми є ще щільні тільця, які також з'єднані проміжними філаментами. І формується сітка у повністю усій цитоплазмі. Ось тут показано гладкий м'яз під час розслаблення, да? А тут ми зараз побачимо його у скороченні. І також у цитоплазмі наявні тонкі філаменти, це актинові, і товсті міозини. Причому актинові існують, вони також формують сітку разом з проміжними філаментами, вони повністю полімеризовані, тобто вони зібрані. А от міозинові полімеризуються тільки під час приходження нервового збудження. І коли відбувається реагування міозину та актину, за допомогою системи натягу, да, оцих проміжних філаментів, відбувається стягнення кінців клітини, і вона формує таку, ну, таку форму. Да? І її ядро штопороподібно скручується. Далі, гладкі міоцити, називається гладенький міоцит клітина, вони всі вкриті базальною мембраною, кожен. Але між ними, отут кожен має свою базальну мембрану, але між ними є щілинні контакти або нексуси. І нексуси забезпечують реагування всього пласту м'язової тканини як єдиного цілого. Тому що якщо до скелетного м'язового волокна до кожного приходить свій синапс, да, від гілочка від нервового стовбуру, то тут вона приходить одна на декілька десятків, а то і сотень гладких міоцитів. І збудження розпоширюється хвилеподібно. Через нексуси вони передають один одному цю хвилю збудження. Проте базальна мембрана переривається у місцях нексусів, тобто вони там сполучаються один з одним. Для гладенької м'язової тканини характерна хвилеподібне скорочення, тонічне скорочення, тобто довге, вони не можуть, як скелетно розслабився, скоротився. Да? Тобто це клітини, які довго реагують на скорочення, і тонічно, і довго розслаблюються. Вони забезпечують перистальтику шлунково-кишкового тракту, і отой біль, який інколи буває у животі, пов'язаний якраз з неправильною роботою гладенької м'язової тканини, да, що вона в тонусі, а не повинна бути. Також вони формують основу малих бронхів і знаходяться у всіх порожнистих органів. Гладенька м'язова тканина забезпечує родову діяльність, тому це не такі неслабкі достатньо скорочення. Ну, як я вже казала, вона нам, ще я хотіла сказати, що вона нам не підконтрольна, да? Тобто це мимовільне скорочення у м'язової тканини, а у скелетній воно довільне, тобто ми його можемо регулювати. Далі, наступний тип м'язової тканини – це серцева м'язова тканина. Серцева м'язова тканина – це препарат, порівняйте цей малюнок і цей. Різниця є? Ну така, да? Ну є. Зараз я скажу, в чому різниця. По-перше, якщо там був симпласт, тобто ми бачили їх, ну, серединку симпласту, ми не бачили цілу клітину, то тут ми бачимо клітину. От одна клітина,
Причому зверніть увагу, як я веду, і тут є гілочка, іде один ряд, і інша закінчується у цьому ряду. Тобто ця гілочка, ну, десь за межами малюнку закінчується. Тобто вони розгалуджуються. Клітина прямокутної форми, але може галуздитись. Ядро одне, два. І ядра знаходяться у середині цитоплазми. Вони не знаходяться під плазмолемою, як це було у скелетній м'язовій тканині. Це буде одна із відмінностей розташування ядер. Там ми дивимося у середині цитоплазми чи під плазмолемою. І форма клітини. Бо тут будуть наявні такі утворення, вони називаються вставні диски. Оце вставний диск, далі ось вставний диск, ось вставний диск, ось, ну багато, і ось вставний диск. Тут схематичне зображення вставного диску. Це один кардіоміоцит, це клітина серцевої м'язової тканини. Це інший кардіоміоцит. Між ними дві різних плазмолеми. Що ми бачимо? Ось це десмосома. Вони забезпечують, тут десмосоми і ад'єзивні контакти, вони забезпечують міцне зрощення однієї клітини з іншою, тобто міцний механічний зв'язок. Але тут також наявні нексуси. І нексуси забезпечують реагування м'яза, серцевого м'яза, як єдине ціле. Ну ми знаємо, да, що скорочення м'яза серцевого, воно відбувається практично одноманітно. Да? І збудження воно народжується у синусо-підсердному, синусо-перицерному вузлі і розповсюджується за менше ніж там скільки 0,2 секунди, да, різниця між скороченням перецер та шлуночків. І таким чином забезпечується проведення імпульсу, да, від однієї клітини передача до іншого. Ну, ми через лекцію будемо розбирати, які бувають типи кардіоміоцитів, зараз не будемо на цьому зупинятися. Тобто проведення збудження забезпечується саме нексусами. Вони знаходяться у щільних дисках. І коли відбувається блокування проведення імпульсу під час, наприклад, після інфаркту або якихось інших хвороб серця, то якраз порушується проведення тут. Да? Не відбувається реагування як єдиної структури. Ще називається це функціональний синцитій. Тобто вони не є морфологічним синцитієм, як, наприклад, клітини лімфатичного вузла, але вони є функціональними, тому що вони зв'язані через оці нексуси у єдину велику систему. Також ми бачимо на препараті, що є посмугованість. Тут так само, як і у скелетній тканині, є міофібрили, які своїми саркомерами розташовані одна над одне. Усередині є багато мітохондрій. Мітохондрії, ось бачите тут, одна мітохондрія, от ще. Мітохондрій дійсно багато, і вони забезпечують енергетичну функцію. Да? Кардіоміоцити, вони не відновлюються, тому що у цій тканині немає джерела регенерації, тобто немає камбіальних клітин. І кардіоміоцит, він як утворюється в ембріональному періоді, і супроводжує нас у все наше життя. Тобто це клітини, які живуть ну, стільки, скільки ми живемо, або ми живемо стільки, скільки вони живуть. Тобто це ті клітини, які живуть з нами все життя. А от ще я не сказала про гладеньку м'язову тканину, вона дуже добре регенерує, є багато камбіальних елементів усередині, тобто вона здатна відновлюватися. Не відновлюється із м'язових тканин лише серцева тканина. І тут ми бачимо ще на препараті багато прошарків сполучної тканини. У мене, та що ж таке завісло? У мене із лекційного матеріалу все, ну можна ще розказувати багато, але такі основні моменти я озвучила. Є у вас питання? Ні, вроді би. Ну якщо будуть питання, то задавайте на наступному занятті, бо я якось так сумбурно почала, я така прийшла просто домой і як-то так це все сумбурно вийшло. Так що в следующий раз на п'ятницю во сколько встречаемся? Можно на это же время. Ну давайте, да, если ничего не поменяется. На это же, это которое было изначально 3 часа, или на это, на которое я запланировала? Как вы хотите. Ну давайте. Бывают форс-мажоры, как у меня сегодня получился, поэтому если что, я напишу, хорошо? Хорошо. Что-то, да, то пятница. Я задание по мышечной ткани кину, и, наверное, по нервной вы, ну, если что, делайте его уже после лекции, чтобы я уже сразу кину по тканям до конца задание все. Хорошо? А сделайте. Да, хорошо. Все, тогда до встречи. До свидания. До свидания.